К другим новостям. Более 1000 абитуриентов из оккупированных регионов поступили в украинские вузы. Из них 15% из Крыма, 85% из Донбасса. Точних цих цифр ніколи не буде відомо, тому що значна частина тих, хто з Криму реєструється на ЗНО, не вказують те, що вони реєструються з Криму. Ви знаєте, з яких причин. Тому ми оцінюємо цю кількість людей в межах 200 осіб. Ну, точніше, я вам не скажу. Є відновлення діяльності в місті Києві Таврійського національного університету імені Володимира Вернадського. І ми розуміємо, що значна, можливо, навіть в чомусь основна частина контингенту цього університету – це будуть діти, які проживали в першу чергу на тимчасово окупованих територіях, а думаю, що будуть підтягуватися сюди і діти з непідконтрольних територій. Тому що на базі цього навчального закладу діяв як центр Крим України, так і центр Донбас Україна. І ми максимально здійснюємо сприятливі умови для того, щоб цей університет відновив роботу.